Пан Александр зараз мені щось дасть. Ось, почнемо. Це хто, Солонський? Солонський. Вітання від Олександра Супруна Сергію Солонському. Це я робив проєкт в академії колеги. Ну, до колег наших я не добрався, там закінчилось... Шишковось, так? Шишков? Шишков, ні. Так у мене там були і митці з академії. Ага, ага. І тим і закінчилось. А це? А, у мене ще ж є. Ага, добре. А це? А це, як же його носи? Си-си-си-си-си-си-си. І я не знаю. Забув. У мене вже, як вона називається, забув. Деменція чи що? Семененко? Семененко, совершенно іменно. Яка у вас там деменція? Ну яка? Така маленька. Маленька? А це Бисов, я бачу. А це Бисов, да. Бисов. Оце, до речі, фотографіка. А це Андрій Авдієнко. Да, оце я про цей проєкт. А вони мали придбати у вас свої портрети. Чому вони не придбали? Теж. Жлобяться. Колеги, ось Олег мальований. А, лаявся за цю фотку, йому не подобається. Та чому не подобається? Я не знаю, а тут він як... Це Кочетов. Ага, це покійний Кочетов. А цього знаєте, ні? Ну, взагалі знаю. Я так. На шиї його, як Петько. Же його? А, Петько, да. На шиї. На шиї. На шиї. От. Він... Ну, це відомий майстер, да. Павлов. Ну, тобто я трохи з цього проєкту придбав. Думаю, може цікавить буде фотографіка, тому що тут я... То галерея геніїв у вас зберігається? Ну, звичайно. Харківська ж фотографія. От. Галерея геніїв, так? Да.